Напередодні Дня Великої Перемоги до Бердичева завітав голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Свій візит спланував до військового госпіталю, адже приїхав із подарунком для тих, хто лікується у ньому. Біговий тренажер для реабілітації учасників бойових дій тепер доступний тут усім бажаючим пацієнтам. Шановні ветерани, дорогі ветерани, шановні наші воїни, я щиро всіх, перш за все, вітаю з наступаючим святом. Ви знаєте, що у ці дні ми святкуємо 70-річчя перемоги над нацизмом. Я переконаний, що ця дата є святом і є символічною для кожного українця. Тому що в Україні немає жодної сім'ї, яка б не відчула на собі тяготи війни. А Житомирщина дуже добре, на превеликий жаль, дуже добре знає, що таке війна. Окупація нашої області тривала 906 днів. 120 тисяч наших земляків віддали своє життя у цій жахливій війні. Низько вклоняюся усім ветеранам за ваш самовідданий і неоціненний подвиг. На превеликий жаль, сьогодні ми також розуміємо, що таке війна. Сьогодні ми по-новому розуміємо значення слова «мир». І ви знаєте, сьогодні наші воїни-герої, наші бійці демонструють, що вони є гідними нащадками своїх славетних прадідів, дідів. Коли область втратила більше 100 тисяч найкращих синів і доньок у Другій світовій, то Бердичев майже 40 тисяч тільки мирного населення. Міський голова із прикрістю констатує, події на сході країни уже забрали життя 10 бердичевлян та 5 мешканців району. А це при тому, що так звана АТО ще не скінчилася. Я від щирого серця хочу всіх привітати ще раз з Днем Перемоги. Ми перемогу отримали тоді. І я переконаний, що український народ отримає її зараз. Тому що ви, дорогі ветерани, виховали достойне, гідне покоління. Перемога закувалася спільними зусиллями воїнів, які були на фронті, які клали своє життя і здоров'я. І перемога кувалася тими людьми, які знаходяться в цьому залі, які працювали в тилу. Я переконаний, що буде ще одна перемога українського народу над злом. Зі святом! У Бердичівському госпіталі з початку бойових дій постійно лікуються та проходять реабілітацію військовослужбовці. Спонсори допомогли у ремонті палат, постійно підтримують заклад усім необхідним. Так оновлюється обладнання, робляться поточні ремонти. Завдяки ж обласній програмі по реабілітації всіх учасників АТО, значна частина з них зможе проходити реабілітації якісніше у закладах охорони здоров'я. Сьогодні в цьому залі зібрались учасники, ветерани різних уже, як кажуть, військових подій. І я хочу сказати, що сьогодні госпіталь називається для ветеранів, але я міг би сміло сказати для героїв. Героїв держави, героїв України. І сьогодні ми низько перед вами склоняємо голову. Спасибі вам велике за вашу мужність, за вашу таку, знаєте, людську і гідну позицію. За те, що ви зробили сьогодні для всієї держави і для людей, за те, що ми маємо можливість сьогодні жити в мирі, прийти до вас, привітати вас цим святом. Ми виховувались на ваших подвигах, на ветеранських подвигах, на подвигах воїнів Афганістану. І зараз ми, я вважаю, з гідністю захищаємо нашу державу на сході України. Хотілося побажати вам здоров'я, в першу чергу. Ви вже всі не молоді і не дуже здорові, але хотілося побажати здоров'я. 70 років
відділяє нас від тих днів, але відгуки тієї війни все рівно залишаються в нашій пам'яті, в наших серцях. Подвиг тих, хто відстоював мир, ніколи не зітреться з людської пам'яті. Жоден ворог не зламає нашої волі, жоден ворог не завоює нашої країни. І нехай Бог дає ще довгих-довгих років життя. Нехай небо посилає мирні світанки. Будемо надіятись на це і вірити у власну перемогу. Від міської ради Бердичева з нагоди свята закладу подарували новий телевізор. Народний депутат України Олександр Ревега підтримав госпіталь фінансово, як і спілка воїнів Афганістану. Не обійшлося і без нагород. Двоє учасників АТО отримали медалі за єдність України та за захист вітчизни. Перемога, перемога, перемога.